Ты имеешь в виду Павла Турова, создателя сталинской компании. Просто мы на пороге новой уже, так сказать, правовой морали. Чоловіком і жінкою досягнути такого ступеня, що робота перебуває господарство, ну, виключно, жіночне. Щоб наші українські чоловіки також задумалися над тим, скільки усього встигає зробити жінка за один світловий день. І дітей нагодувати, і можна школи забрати, роботи зробити, попрацювати, гроші зайти. Всі росіяни. Yeah.
все перше, улыбнулись Данилич. Знаешь, цікавий характер мови. Ваша однієнець актриси, нашої театральної премії, пустальної зорки, дана Франциска Скарина. Завтра, 19 червня, Після Людмила Станєвіч присвячена 30-годі першої дії. У музиці Брейдбурга «Блакитна актриса вийде у ролі імператриці Катерини. Розповідаємося про правила, будуть раді Віктор Янукович поговорив із Олександром Лукашенком віч на віч, потім піддався любусному повабу і закохалась. Зв'язка вона тобі вольна вольня. Просто ужирав повинна. Маємо вольні! Для меня.
укладання електроавтобусів. Антикризові заходи у Сполучених Штатах підвищують податки для заможних американців. Боротьбу з корупцією. Сьогодні в дитячий табір Чапаєвець, що в Золотоніському районі, завітав голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб. Він брав участь у відкритті першого табірного, ознайомився з роботою здорового закладу, спілкувався з дітьми і педагогами. Через свою ж власність. Їм вірити, вчаються.
Милиционера где-то. Их рецепт
Зараз за кордоном нарікала голова міжнародної організації «Оці в четверта хвиля» Валерія від українського громадянства Кристина Сривня, сам царь, Петр Первый, и его ближайший ближник Борис Алексеевич Голицын, который, соответственно, строил храм.